Усім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець, і тема нашого уроку – питома теплота пароутворення, розрахунок кількості теплоти при пароутворенні конденсації. Ви вже знаєте, що будь-яка речовина, яка складається з атомів або молекул, може перебувати в одному з трьох агрегатних станів – твердому, рідкому або газоподібному. Чим відрізняється один агрегатний стан від іншого? Будь-яка речовина може переходити з одного агрегатного стану в інший. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Рідина може перетворитися на газ двома способами – випаровуванням і кипінням. Випаровування – це процес пароутворення звільної поверхні рідини. Розглянемо декілька прикладів. Якщо розлити воду, то через деякий час розлита вода зникне. Речі, що промокли під дощем, обов'язково з часом стануть сухими. Яка ж природа цього явища? Давайте розглянемо детальніше. Молекули рідини безперервно рухаються, постійно змінюючи як значення, так і напрямок швидкості свого руху. Серед молекул поверхневого шару рідини завжди є такі, що намагаються вилетіти з рідини. Ті молекули, що в певну мить рухаються повільно, не зможуть подолати притягання сусідніх молекул і залишаться в рідині. Якщо ж поблизу поверхні опиниться швидка молекула, то її кінетична енергія буде достатньою, щоб виконати роботу проти сил міжмолекулярного притягання. І вона вилетить за межі рідини. Випаровування рідин відбувається за будь-якої температури. В рідині завжди є молекули, які рухаються досить швидко. Випаровування супроводжується поглинанням енергії. І якщо рідина не отримує енергії ззовні, вона охолоджується. Під час випаровування рідину залишають найшвидші молекули. Тому середня кінетична енергія решти молекул зменшується. Дослідити явище випаровування ви зможете навіть самостійно. Для цього можна взяти склянку з водою і поставити на столі в кімнаті, а іншу – на батарею опалення або в інше тепле місце. Згодом можна побачити, що вода спочатку випарюється в тій склянці, яка стоїть у теплішому місці. Швидкість випаровування залежить від температури рідини. Зі збільшенням температури рідини збільшується кількість швидких молекул. Тому дедалі більша їх кількість має змогу подолати сили міжмолекулярного притягання і вилетіти за межі рідини. Якщо налити однакову кількість води у склянку і широку посудину і залишити їх на столі на деякий час, то ви зможете побачити, що вода спочатку випарюється з посудини, а потім зі склянки. Швидкість випаровування залежить від площі поверхні рідини. Якщо у дві однакові склянки налити воду і спирт, через деякий час побачимо, що спирт випарюється значно швидше. Швидкість випаровування залежить від виду рідини. Повільніше випарюються ті рідини, молекули яких сильніше взаємодіють одна з одною. Думаю, кожен із нас хоч раз в житті користувався сушаркою для рук або ж феном для сушки волосся і міг помітити, що під час використання цих приладів швидкість випаровування стає значно більшою. Швидкість випаровування залежить від руху повітря. Біля поверхні рідини завжди існує хмара молекул, які повилітали з неї. Через хаотичний тепловий рух цих молекул частина з них повертається в рідину. Якщо є вітер, то він відносить молекули, що вилетіли з рідини, і не дає їм змогу повернутися. Отже, підсумуємо. Швидкість випаровування залежить від температури рідини, площі поверхні рідини, роду рідини, руху повітря. Проте в природі ми не раз могли помічати і зворотній процес – конденсацію. Наприклад, роса. Водяна пара, яка вдень накопичується в повітря, внаслідок випаровування, а вночі, охолоджуючись, конденсується. Хмари – це коли вологе повітря піднімається у вищі шари атмосфери, то охолоджуючись, воно утворює хмари. Хмари складаються з дрібних краплинок води, що утворилися внаслідок конденсації водяної пари. Або ж туман. Коли вологе повітря охолоджується поблизу землі, утворюється туман. Оскільки процес конденсації супроводжується виділенням енергії, то утворення туману затримує зниження температури повітря. А
чи помічали ви краплі води на дзеркалі або склі? Наприклад, краплі води на поверхні дзеркала у ванні після гарячого душу. Такий процес називається конденсацією. Отже, що ж таке конденсація? Конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Процес конденсації супроводжується виділенням енергії. Тому падіння роси, утворення хмар та туману затримує зниження температури повітря. Крім випаровування, перехід рідини у газоподібний стан може відбуватися і під час кипіння. Кипіння – це процес пароутворення рідини, що відбувається у всій товщі рідини і супроводжується виникнення у товщі рідини бульбашок пари. Кипіння рідини відбувається за певної температури, яка залежить від роду рідини та атмосферного тиску. Для підтримування кипіння до рідини потрібно підводити певну кількість теплоти. З'ясуємо, від чого залежить кількість теплоти, яку потрібно затратити, щоб випарувати рідину за температури кипіння, або яка виділяється під час її конденсації. Для розрахунку кількості теплоти, що потрібна для пароутворення рідини під час кипіння, нам потрібна відповідна характеристика певної рідини. Вона називається питомою теплотою пароутворення. Питома теплота пароутворення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати рідині масою 1 кг, щоб за температурою кипіння перетворити її на пару. Питому теплоту пароутворення позначають символом R маленьким. Так, питома теплота пароутворення води за температурою 100 градусів Цельсія дорівнює 2,3 мегаджоуль на кілограм. Отже, для перетворення води масою 1 кілограм на пару за температурою 100 градусів Цельсія потрібно 2,3 мегаджоуль енергії. Питому теплоту пароутворення визначають дослідним шляхом і заносять до спеціальних таблиць. Для підтримування кипіння до рідини потрібно підводити певну кількість теплоти. З'ясуємо, від чого залежить кількість теплоти, яку потрібно затратити, щоб випарувати рідину за температурою кипіння, або яка виділяється під час її конденсації. Щоб обчислити кількість теплоти, необхідну для перетворення рідини на пару за температурою кипіння, слід питому теплоту пароутворення цієї рідини помножити на її масу, де Q велике – кількість теплоти, яку поглинає рідина, R маленьке – питома теплота пароутворення і M – маса рідини. В ході конденсації пари виділяється така сама кількість теплоти, яка йде на утворення пари. Розглянемо таку ситуацію. Для приготування вечері ви поставили на вогонь каструлю з водою масою 1500 грам. Провівши деякий час за комп'ютером, ви прибігаєте на кухню і помічаєте, що вода з каструлі википіла. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення води у пару за температурою 100 градусів Цельсія? Запишемо умову задачі. Дано, маса випарованої води складає 1500 грам, тобто 1,5 кілограма. Питома теплота пароутворення води дорівнює 2,3 мегаджоуль на кілограм. Запишемо розв'язання задачі. Для того, щоб визначити кількість теплоти, яку потрібно затратити на пароутворення 1,5 кілограм води, запишемо формулу. Q дорівнює R помножити на M. Підставляємо значення в формулу. Q дорівнює 2,3 помножити на 10 в шостому ступені джоуль на кілограм, помножити на 1,5 кілограм. І виконаємо обчислення значення теплоти. Q дорівнює 3,45 на 10 в шостому ступені джоуль. І в кратних одиницях це дорівнює 3,45 мегаджоулів. Отже, кількість теплоти, яка необхідна для випаровування 1,5 кілограм води, дорівнює 3,45 мегаджоулів. І наостанок, знання складається із дрібних крихт щоденного досвіду. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте.
І до зустрічі на уроках фізики.